Але ж сёння і погода. Добрый господар собаку на вулицю не виганить. Такий холод. Нічого з їми не зробиться, незадовго з'являться, не поглядять на ту погоду. Будем чекати. Може, сено застелить под... Стол застелим, да, покажем, які у нас. Ось я сюди, под гэтый край. Так. О, чуєш, жонка? Колядовщики вже ля Симонової хати гаманять, співають. От зараз до нас прийдуть, побачиш. Добре, добре, будем чекати. Дозвольте песню проспевать, ваш дом повіншавать. Можно? Коли ласка, заходьте в нашу хату. Добрый вечер, пани, пани господа, радуйся, ой, радуйся, землю, Сын Божий народився, бо привіт до тебе, і праздники Господні.
дорогие гості, що зайшли до нас у хату. Ради ми убачить вас у родной хаті, нашим караваєм вас почастоваті. О! Будем ми вас... Частуй, господинка! Давайте, баран! Ось, у торбочку! Колбас! О, у торбочку, так! Дякую великое, дякую великое! Господиня, І клади. хлебушка надо, хлебушка. Да. Ой, Урожай хороший на молоке. великое дякую, Сіня господинка! хорошие выгодовали. Откуль ви, люди добрые? Мы идем вокол света, от самого пана лета. Идем, вам счастье несем, а яшчэ з нами козочка іде. Коза наша вученая, пройшла все науки, ведая розные штуки. Ну-ка, козочка, расходися, ну-ка, козочка, развеселися. Ой, а что ж это наробилось? Ой-ой-ой-ой-ой. Козочка, на кожный рожок дадим пирожок. И кусочек сала, и И кусочек кусковалочек сала. сала, конечно. Давай, козочка, вставай, вставай. встала. Ой, Чтоб наша козочка встала. встала. А сало было? Сало Ось было. сало, ось сало. Тримай, козочка. А ну, козочка, скажи, який урожай жита і пшениці буде у будучому годі? Де наше сено? А вот. О, є-є-є. А може тут сено? Є-є. Якое великое сено! Наша коза ученая, щось ти сказать хоче. Пайшла коза, калядуючи, а за ёю дзелки щадруючи. Зайшла коза в одну хату, а там серебро звенить. Зайшла коза в другую хату, а там пироги пекуть і нам дадуть. Правда? Ясь, кружок? Будь господар здоров, як сівий баров! Май торбу гроші, де живі в розкоші. Сею, вею, повиваю, колядою поздравляю, усім вам радості, здоров'я. Пані господинька, тобі дочок поотдавати, тобі, господар, синов пожениться, внуков дождаться. Дякую, дякую. Усім здоров'я. Ой,
вам, поважані колядовщики. Жадаємо вам так само здоров'я, у добру дорогу і добре поколядувати вам сьогодні. Дякую, Галдар. Дякую гэтому дому. І ми пойдем другому. О, добре. От гляньте, бабушка Дуня, як швидко время біжить. Вже й ми коляди дождали. Будемо стола готувати. Зараз мусять гості до нас, сусіди соберуться всі. Будемо ж, коляду будемо робити. Давайте робимо. Настилаємо і накриваємо. Ждемо гостей. Ой, колыбельку ми зробили для новородженого, тепер накриваємо далі все. По нашому ліпльовському обичаю, як в нас колись робили діди, так і ми будемо робити. Ну, хліб того тако лежить. Бо колись сказали, як тако положиш, то не вдача буде на столі. Є, ой, ще й гарячо є. Щось гостей наших нема, де вони затрималися. Вже зірка появилася і щось ніяк не йдуть, де ж вони. Добрий вечір в вашу О, хату. на Приймете вечір. нас на вечерю. А як же? А як Ідемо же? до вас на вечерю зі своїми. Сучені. І сільок у нас. О, І картопельки у нас Буде постні. 12 чи не буде? Буде, мусить, буде. Вже 3, 4, 5, 6. Ой, буде, буде. Головне, Макати саме є картопельки. Все приготовлене, вже накрили. А саме головне блюдо кутю. Забулися. а до куті то щось треба і солодку є. А ми їх О, до куті меду принесли. Які бабушка Дуня в нас хороші. Все в нас є. Все придумали. Кому все кутіше положити. Все, то є, що треба. То є, що треба Всі на... куті потрошки коляду. попробувати треба. Оха добрая. Оха Ну добрая. ще, то що куття. О, бачите, Давайте, ворушіться, бо хутко ж треба буде до церкви йти. скоро на всю ночь Ну, на йти. всю ношню, бо ж ніхто нас не буде там ждати А спеціально. понаготовляли. І борщ постний. Ну, а як же? От то молодці, гляньте, і борщ. А до борща ще й картошка. І Наша, картошечка. білоруська. А пам'ятаєте, як то гадали колись на О, багато ще вечір? як. Ходила вечором, як вже сонце заходить, йдемо в курятник, ловимо курей. Якщо куриця попаде, не вийдеш замуж. Якщо кому попаде петух, значить вже замуж. Ну, ловили дівчата. Дівчина. О, бачиш, бачите, як цікаво. А я навіть того не знала. Ну, а мені найбільш пам'ятливою такою було, як вибігаю у батька, ну, як по-нашому говорили, кострик дров. Ну, до школи. А скільки захвачу? Ага. Зараз, скільки взяти? Навберемо. Як возьмеш, пара, не пара, пара, не пара, пара, не пара. Це саме було головне гадання. Обрізати 3 нитки, ну, на сантиметрів 30 отак. Ну, Щоб однакові. для однакові, щоб для кожного по нитки. Ну, колись то хати строїли, щоб балка була посередині. Ну, то ж так. так. Можна Так. на тому. Можна на дверях зараз. Ну. О, і на ту балку приклеїли по тих 3 нитки. Наприклад, я, її подружкина. І одна я бере спічку і підпалює, Всі тако разом. згортає до кучі їх, підпалює, і вони всі пішли вверх горіть. І чи я перша згорить, той перший замуж вийде. І на 100% я перша вийшла замуж, бо моя перша згоріла. Молодшим. Але ж слухайте, а ми знаєте, що ще робили? Чобота перекидали через хату. Господи, а як до наради? Ох, А які ж коли з хати були не А слухали. батьки покойнички сидять в хаті, тако да-да-да-да-да-дах по тій криші. Ето представте, яке страхоття в хаті сидіти, а воно ще там ляскотить такої. Куди носком упаде, туди замуж пойдеш. Ну там знаєш, А як хоч трохи справдилось. А я Ну, знаю, на север, куди. на запад, чи куди в тебе був він? На север чи на юг, я знаю, там навіть север, то юг тут не буде. А ти, Леночка, як гадала? Ой, я то по-страшному. О, Треба ж було в 12 часов вийти з пустим відром на двір до колодязя, набрати води, не оглядатися, тихенько зайти до хати, посеред хати поставити, запалити свічку і капнути в відро 2 капельки. І а що то значило? а як тієї капельки зійдуться, значить в тому році будеш в парі. Ну і не боялися. От, о, то знаєш, яке ж купецтво? Ти що там вийде? Замуж Ти що хочеш, і замуж хочеш. Що хочеш робити? Береш ведро, йдеш до колодязя.
трапеза. Теж набираєш воду, 12 часов ночі. Набираєш воду, приходиш до хати, замикаєш замка, чепляєш і кружку разом до ведра. А хто її одмикне? Треба вчепити. І от лягай спати, кажеш, служи неражений, дай мені води напитися вночі. І вночі должен приснитися. Ох, таке наснило сьогодні, коли мене чуть. А хоч чи приносив воду? Чепайся, там тут якась річка плавала, там щось. А так, ви то не робили штахети обнимати отако, бо типа як є дрова, а то штахети. Ну так, якщо Пара, не штахет, пара, пара, да, не якщо пара, пара, не штахета, пара. значить буде кавалер, а якщо між штахетами дирка, значить вдовець попаде. А ще бліни пекли. Спеціально пекли бліни, і з тим бліном виходиш на вулицю. Господи, І а як блін, що значить? Як собаку, перша собака прибіжить, значить кавалер буде тобі. А як кіт, то значить вдовець попаде. А ще теж питалися, кого зустрінеш, і питаєшся, скажи ім'я хлопця, любої, щоб назвали. Мгм. Ага, то вже такий твій сужений. Так, то буде. такий сужений буде. Ой, ой, Так, ой. по-разному. А ще знаєте, як мені мати казала колись, брали дерев'яне коритечко, і кожна дівчина знімала з себе буси. І Патьори. патьори. І починали трасти їми. А, корито трости. Ага. Корити. І чиї патьори перші впадуть, та я перша Добре, а як замуж глибоке вийде. корито? Добре, трасти треба. Трасти, Як замуж трасти. хочеш, то я хочу будеш трасти. О, будеш старатися. А ще курку не приносили до хати? Приносили. Насипали приносили. кучки, кожна своя кучку насипає зерна. І посередині ставить петуха чи курицю, до кого, А. до чиєї кучки перше А як я подійде. добре свою курицю з вечора накормлю, вона не схоче їсти. Куриця всю життя хоче, також не може, бо куриця не хотіла. Та вона ж кажуть, куриця ввечері бачити не бачить. Так покажеш, На просто світ. Ну і Ні, все на одно, світ. все одно, а якась І до куряча чесна. сліпота є. Ні, То ні, то не до чиєї кучки подійшла, то перше замуж вийде. Ого, і було так. Якщо курка перша до зерна подійде, значить багато будеш. Забагато замуж пойдеш. А як води нап'ється, наші за п'яні запропадеш. В тої то можна повірити, то є то правда, Да. що так може бути. Не мусить вже. Як то, хлопець до дівчини ходить, а їй у того хлопця до дівчини дорогу веселити. Не робили вас? А й робили, то ж Робили. сіно сипали. Сіно, а чернілом, тушю Да, червоною по чи снігу. чорною возьмено вистили. А як ми колись ходили на ферму, а там льод нарубаний такими кубами був, і його закривали торфом. А ми торфу наберемо в кошик і вже йдемо від хлопця до дівчини тра-та-та-та-та по снігу. Ти попробуй його, повизбирай, а в житті ніколи не повизбереш. Вже над ранок встають, ага, все, ото вже Колька ходить до Марусі. Все, це вже все село зразу буде знати. А ми- Ні? А ми ще калітки носили. От я з яким хлопцем дружу, мою калітку знімали, йому несли, Так. а й у нього до мене. Ну, Але ж баби добре, то добре, але ж пора мусити так збиратися. ну так, бо вже ж зараз коли не єднаєте козорка вийде, а вже не го. А знаєте ще, як нас колись говорили, як на сучельник о сьогодні зирна ніч, вельми буде грибів у нього. Так що приглядаємося, як буде в Ну, нього зир, Зорки то вже, будемо вже зорки грибів. повиходили. І Ну, в самом збираємося. деле я то є все, я знаю, що то так, що будемо в нього грибів. Спасибо, Так що- бабушка Дуня, що ви нас прийняли в своїй хаті. Йдемо, збираємося до церкви. Спасибо тій хаті, пойдемо всі до церкви. Пойдемо до церкви. А на Отче наш давайте, на Отче наш. Святий Боже, святий, крепкий, святий, Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый, крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый, крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесе, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Идем, Слава девочки. Господу, що нас наситив. Да, бо вже ми туди так загустилися, що вже і в церкві Ідемо, нам ідемо місця до не церкви, було. ідемо до церкви.